лежит под одеялом. Две телогрейки. Укрываюсь одним одеялом теплым, потом второе одеяло верблюжье. Удвое его скатываю, получается три слоя. Вот так я сплю. Это вам честно говорю. Очень холодно. В этом периоде, когда пандемия, такого страшного заболевания, а мы здесь одни пенсионеры. То есть вони нас гробять. Жителі багатоповерхівки на вулиці Циолковського розповідають, тепла в їхніх квартирах не було жодного дня від початку опалювального сезону. У Костянтинівці він розпочався 2 листопада. З якої причини? Холодні батареї, комунальники не кажуть. Так само люди не знають, чи зроблять їм перерахунок за неотримане тепло. В прошлом году місяць у мене не топилось, перерахунок ніхто не делав. Тобто вони на нас ще й наживаються. Чи платитимуть мешканці за повний місяць, не змогла відповісти і майстриня житлово-експлуатаційної контори номер 5, яка обслуговує будинок Наталя Азізова. Ми фіксуємо, що дома відключені. І все, бойові, ні, теплосіті, все. В кінці місяця ми збираємося вместе з теплосетью і дивимося, які там дома підключили к отопленню, або які не підключили. До будівлі Костянтинівської тепломережі журналістів не впустили. Жінка на вході пояснила, керівництва на місці немає. Диспетчерка телефоном розповіла, опалення немає через ремонтні роботи. На місці ремонтники нічого не пояснюють. Це ж пов'язано із тим, що немає опалення на Циолковського? А ми не знаємо. У виконкомі міськради карантин, чиновники працюють дистанційно. Заступник міського голови Віктор Василенко телефоном розповів, скарг від жителів будинку не надходило. За його словами, опалення вимкнули тільки вчора на час ремонтних робіт. Тож перерахунок людям не робитимуть. Наразі без опалення залишаються 5 будинків на вулиці Циолковського. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.